Польщі українка, чекаючи рішення по карті побуту, отримала інсульт. В цей час вона не могла працювати та не мала страхування. Лікарня виставила їй рахунок на величезну суму. Коштів у родини немає. Сьогодні у нього случилось інсульт. Так, була паралізована права сторона. Скорая приехала, забрала ее в госпиталь, тут, в Свидницкий, и в течение часа сразу же ее отправили в клинику во Вроцлав для лечения. Состояние, конечно, слабое, но уже намного лучше, чем было. Вот. Хотелось бы скорее поправиться, встать на ноги и чувствовать себя полноценным человеком уже на все 100%. Сьогодні хвору мають виписати з лікарні. Вона перебуватиме вдома. Фізична допомога – це просто на даний момент просто сильно сама передвигатися не можу. Мені потрібна допомога, щоб хтось на случай чого мене мог підтримати. Ну, ви вже сьогодні ходили? Да, я сама вже можу потихоньку ходити. Просто щоб за кого-то за руку, в случай чого, я могла взяти. Сейчас уже, конечно, намного лучше, чем было, намного, ну, еще не 100%, но надеемся, врачи дают надежду, что восстановление будет 100%. И Вроцлавская клиника выставила нам счет на 38 тысяч злотых, Свидницкая клиника выставила первый счет на 4 тысячи злотых, и вот когда супругу будут выписывать, будет еще один счет, и я боюсь подумать, какая это будет сумма. В соціальних мережах люди почали збирати кошти, щоб родина могла заплатити рахунки з лікарні. Зібрали вже біля 5 тисяч злотих. Також Олександр впевнений, якби не затримка розгляду їх справи воєводської адміністрації Нижньої Сілезії, така б ситуація не виникла. Якщо б ми вовремя, так як у них по закону, ми повинні були через 3 місяці отримати децизію і були трудоустроєні, ми легально повернулися б на роботу, у нас була б страховка. И страховка, соответственно, покрыла бы все затраты. Но так как у жонт не в состоянии, я не знаю по какой причине, то ли у них не хватает людей, ресурсов, без понятия. Но так как у жонт не выполнил этого, соответственно, теперь мы один на один с этой проблемой. Нагадаємо, кожен іноземець, який перебуває у Польщі, має мати медичне страхування.